Хмельниччина сьогодні знову під атакою. В області сили ППО знешкодили один шахет під час повітряної тривоги. Детальніше про ситуацію в регіоні поговоримо з Сергієм Тюріним, першим заступником начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю і вас. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в області. Скільки було всього шахетів і куди вони летіли? Якщо говорити за добу, то з вчорашнього ранку по сьогоднішній ранок було 4 атаки, 4 ударних БПЛА знаходились в повітряному просторі області. Вчора зранку їх перебувало 3 одиниці, всі були знешкоджені силами протиповітряної оборони Збройних сил України, і один був знищений вночі. Дякувати Богу, дякувати ЗСУ, шкоди вони не нанесли, постраждалих, потерпілих немає. Один із БПЛА, його уламки впали на подвір'я одного з будинків кооперативу, дачного масиву. Він шкоди великої не зробив, пошкодив лише паркан і деякі загороджувальні конструкції на подвір'ї. Загалом оперативна ситуація наразі спокійна. Зазначу, що так, дійсно, останнім часом ворог системно і щоночі атакує Хмельниччину, атакує наші славні повітряні сили, але разом з тим наші сили ППО вправно відбивають всі удари ворога, тому наші ППО бережуть небо над Хмельниччиною. Пане Сергію, а чи є загроза атак на енергетичні об'єкти? І яка от загалом ситуація в області з теплом і електропостачанням? Загроза, як і по всій Україні, вона завжди присутня, адже ворог намагається зробити якомога боляче Україні в цілому, і переконаний своїх планів він не знімає, як і минулого року, занурити у пітьму, зробити блекаут, але держава, влада на місцях потурбувалась про те, щоб забезпечити фізичний, інженерний захист разом із усіма службами, усіма відомствами, центральними, регіональними, щоб забезпечити фізичний, інженерний захист, а також працюють наші сили ППО. Тому вірю в те, що наші Збройні сили зможуть відбити атаку. Крім того, ми завжди напоготові і з теплом і з електропостачанням. Буквально вчора ми провели засідання Ради оборони, на якому обговорили усі можливі випадки надзвичайних ситуацій, аварійних ситуацій. Зокрема, йде в Україну і на Хмельниччину похолодання, пониження температурного режиму, можуть бути опади снігу, і відповідно всі служби мають злагоджено працювати. Тому усі екстрені служби приведені в максимальну готовність в найближчі кілька днів, щоб реагування могло бути здійснено на найвищому рівні, щоб і тепло було, і вода була, щоб заклади охорони здоров'я працювали в штатному режимі у випадку знеструмлення, щоб переключались на резервні засоби живлення. І також перевірено наявність пально-мастильних матеріалів для того, щоб 5 днів, як мінімум, у випадку екстреної ситуації могли працювати відповідні структури. Крім того, якщо говорити про освітянський процес, то зважаючи на те, що на дорогах може бути ускладнено рух, і для того, щоб не наражати на небезпеку як дітей в шкільних автобусах, яких довозять до закладів освіти, так і інших
учасників руху, дорожнього руху, рекомендовано громадам, де буде ускладнення погодних умов, приймати самостійно рішення щодо офлайн або онлайн навчання на період до усунення таких перепон, так, природнього характеру. Пане Сергію, а щодо цивільної інфраструктури, враховуючи постійні обстріли окупантів, скільки от на тепер взагалі пошкоджено об'єктів цивільної інфраструктури? Надається допомога постраждалим громадам в системному порядку, і якщо трапляється обстріл і пошкодження цивільної інфраструктури, одразу задіюється штаб, резервні будівельні матеріали видаються. Працюємо спільно із територіальними громадами усієї області, щоб можна було виділити ремонтні бригади і швидко відновити пошкоджені будівлі, пошкоджену інфраструктуру. Крім того, працюємо з благодійними організаціями і виділяємо також фінансовий ресурс. Якщо відновлення не потребує значного ресурсу, громада справляється самостійно і за рахунок коштів місцевого бюджету або будівельних матеріалів, які є в резервному фонді громади, вони справляються. Якщо необхідна допомога, протягом 2023 року ми виділили майже 20 мільйонів гривень постраждалим громадам на відновлення вікон, дверей, дахів в закладах соціальної, освітянської інфраструктури. Крім того, якщо говорити про відновлення житла, працює програма відновлення, працюють громади, ремонтні бригади, про які я вже згадав. Тому ця робота ведеться постійно для того, щоб жодної домівки не залишилось без відновлення. Пане Сергію, ми з вами раніше дуже багато говорили про допомогу Хмельниччини у відбудові населених пунктів Херсонської області в рамках програми «Пліч-о-пліч». І от за планами було відновлення більшої частини пошкоджених обійств у Високопіллі до кінця 2023 року. Яка зараз там ситуація? Чи вдалося от реалізувати заплановане? Так, вдалося. Ми впорались із поставленим нам завданням. Більшу частину об'єктів житлового призначення домоволодінь ми відновили. Нагадаю, що це було 257 домоволодінь в 28 багатоквартирних будинках, а також в певній кількості індивідуальної забудови. Ми відновили майже все, залишається кілька будинків, які зараз ще відновлюються. Зважаючи на те, що ми власним ресурсом, ресурсом обласного бюджету і ресурсом бюджетів територіальних громад області долучились до проекту, президентського проекту «Пліч-о-пліч». Загалом нагадаю, що ми виділили близько 60 мільйонів гривень на допомогу у відновленні Високопілля. Тому працюємо аж до завершення і найближчим часом плануємо повністю завершити весь доведений обсяг. А чи забезпечені там люди теплом, електропостачанням і водою? Якщо говорити конкретно про цей населений пункт, то в нас завдання стоїть щодо відновлення дахів, відновлення конструкцій, саме домоволодінь, будинків, проведення ремонтів, заміна вікон і таке інше. Але зазначу, що з цим справляється місцева влада. Місцева влада займається відновленням електропостачання, газопостачання, водопостачання, тепла. Зазначу, що проблематики із електропостачанням і газопостачанням в СМТ Високопілля немає. Є деякі питання щодо теплопостачання, і це питання вирішується шляхом чи то відновлення, чи то впровадження індивідуальних рішень в конкретних домоволодіннях, індивідуального теплозабезпечення.
І також деякі питання вирішує місцева влада із водопостачанням, тому що ворог пошкодив дуже багато інфраструктури, централізованої інфраструктури. Це питання на контролі місцевої влади, і місцева влада вирішує це або в індивідуальному порядку, або централізовано. Пане Сергію, ще маю до вас одне питання, тільки, будь ласка, дуже коротко, у нас мало часу. Повертаючись до Хмельниччини, чи працює в області робоча група «Прозорість і підзвітність», чи є вже якісь позитивні результати її роботи? Так, робоча група веде активну діяльність спільно із правоохоронними органами, спільно із управлінням Держаудитслужби, із усіма зацікавленими учасниками. Ми проводимо регулярні засідання. Є значна кількість скасованих закупівель, які рекомендовані були громадам до скасування. І я щиро дякую кожному і керівнику територіальної громади, і безпосередньо замовникам, які замовляли такі закупівлі, які відмовились і скасували такі процедури. Адже те, що не потребує нагальних витрат, це має буде відкладено до нашої перемоги. Тому робоча група продовжить свою роботу, і ми будемо прискіпливо розглядати кожну закупівлю, яка буде винесена на процедуру «Прозоро». Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам дня. Дякую навзаєм, на все добре. До побачення. Я нагадаю, це був Сергій Тюрін, перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації.